Команда «Автомобіліст» – переможець відкритого чемпіонату «Черкас» із футзалу. Це звання вона здобула за тур до завершення змагань у вищій лізі. Наразі «Автомобіліст» на 5 очок випереджає найближчого переслідувача. На переможній грі нового чемпіона побували наші кореспонденти. У передостанньому матчі чемпіонату «Автомобілісту» протистоїть футбольний клуб «Чикаго». У разі перемоги лідер вищої ліги достроково стає чемпіоном міста з футзалу, і команда вкотре доводить свій клас. У підсумку «Автомобіліст» виграє з рахунком 6-3 і стає недосяжним для суперників. За півгода команда витримала темп напруження і боротьби з «Солтексом». Я думаю, заслужено побіділа. Статистичні показники нового чемпіона вражають. У 17 поєдинках в активі автомобілістів 15 перемог і лише двічі нічиї. На рахунку команди найбільше забитих м'ячів – 103, а її гравець Євген Трандафілов є найкращим бомбардиром чемпіонату. Команда була найбільш збалансована, продемонструвала дуже сильну командну гру і фактично, звичайно, перемога була заслужена. Також вітаємо з другим місцем команду «Солтекс». Вже відомий бронзовий призер чемпіонату «Черкас», ним стає «Епіцентр», який залишає на четвертому місці «Вектру». Олена Берестенко, Олег Кукс, Анатолій Усіков, Віка Спорт.